Заручається раб Божий Володимир із рабою Божою Анною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Я, Володимир, беру тебе, Анна, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружні. Я, Анна, беру тебе, Володимира, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послуг подружній, і що не залишу тебе аж до смерті. Що Бог світ нам, людина на той не розлучає, і на Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Анна з рабом Божим Володимиром в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. I found your